події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. ЗМІ в зборі. Президент скликав позачергову прес-конференцію, які заяви зробив глава держави. Іноземний інструктаж. На Рівненщині британці навчають військовій справі українських армійців, що нового показали. Протестна лихоманка. Європу охопила епідемія мітингів. Дедалі більше людей виходять на вулиці. Чому столиці трясе? Президент скликав позачергову прес-конференцію. Питання журналістів, звісно, стосувалися найгостріших тем. Надання Томосу, визволення наших моряків, воєнний стан, вибори. Зустріч зі ЗМІ тривала понад 2 години. Що розказав Петро Порошенко, чула і наша кореспондент Лариса Зубенко. Вона на зв'язку зі студією. Вітаю, Ларисо. Які найголовніші меседжі пролунали з вуст президента? Чекаємо від тебе деталей і тобі слово. Доброго вечора, Катю. Нещодавно закінчилася прес-конференція президента України. Розпочав Петро Порошенко із промови про вчорашній об'єднавчий собор. Глава держави подякував усім, хто підтримує створення Української помісної православної церкви. Також Порошенко зазначив, що зовсім скоро Україна отримає Томос. Вперше, я наголошую, вперше постає церква, освячена Вселенським престолом. І в ніч проти неділі, буквально за кілька годин після завершення собору, нову церкву своїм спеціальним комюніке визнав Вселенський патріархат. Томос, щойно мені це його всесвятість підтвердив, урочисто вручатимуть на наш святвечір. В своїх запитаннях до президента журналісти також згадали і про наших полонених, зокрема про Кольченка, Сущенка та Сінцова. Тут Порошенко відповів, цитую, «М'яч знаходиться на полі Росії». Москва пояснює свої дії тим, що просто не хоче віддавати політичні преференції нинішній українській владі. Що стосується українських полонених моряків, то президент сказав, що у нас є вся доказова база того, що Росія винна у тому, що скоїла. Наші перешкоджання, те, що вже рік ми не можемо звільнити жодного українського заручника з окупованих територій, що ми не можемо звільнити жодного політв'язня з в'язниць Росії, жодного з території незаконно анексованого Криму, полягає не в тому, що президент Російської Федерації спілкується чи не спілкується з Порошенком. Він полягає в тому, що він не бажає їх звільняти. 'Військовий стан в Україні не буде продовжено по закінченню 30-денного терміну, як і обіцяв Петро Порошенко. Та це лише за умови, якщо Росія не почне повномасштабний наступ на Україну. Також президент нагадав, що за цей термін не порушено конституційні права українців. Моя принципова позиція, що жоден воєнний стан не буде перешкоджати проведення виборів. І якщо не відбудеться початок широкомасштабної агресії, вторгнення військ Збройних сил Російської Федерації на територію України за межами лінії зіткнення адміністративного кордону Криму, військовий стан продовжений не буде і почнеться, відповідно до постанови, проголосованої Верховній Раді, підготовка до виборів президента 31 березня. Також під час прес-конференції прозвучало запитання і про вбивць Катерини Гандзюк, чи покарають їх. Порошенко зазначив, що виконавців вже знайдено, доказову базу зібрано, тож нам треба чекати лише на судові засідання. На цю годину в мене все. Катю, тобі слово. Дякую тобі, Ларисо, за деталі. Лариса Зубенко була з нами на прямому зв'язку з мистецького арсеналу, де відбулася прес-конференція президента Петра Порошенка. На Донбасі сьогодні 5 обстрілів. У районі Водяного противник застосовував заборонені міномети, а у Чермалику бойовики поцілили в мирного жителя. Він поранений. Серед військових постраждалих немає. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смощук. Армійські опорники під Авдіївкою, поблизу Промка, прямо так звана Ясинувацька дорожня розв'язка. Там же укріплення бойовиків. Періодично лунають постріли. –
Це наші позиції прострілюють з протитанкової рушниці. Зброя стара, але може наробити лиха. Зараз здалеку розстояння ПТРД стріляють. Ну, 14,5 калібр. Зажигательним. Буквально пацанам поспалили. Подпалили рядышком. Зараз на цій ділянці фронту триває класична позиційна війна, тобто ніхто ні до кого в гості не ходить, а використовує лише тактику періодичних обстрілів. Переважно вночі, коли спостерігачі ОБСЄ не працюють. Ішли вечірні там бої, так і йдуть. В принципі, такого ж зараз на нашому направлінні противник не приміняє тяжелу артилерію чи міномети. Ну, так, стрілкові, крупнокаліберні пулемети, РПГ і АГС працюють. Ну, в принципі, такого сверхъестественного нічого не відбувається. Вояки розповідають, періодично противник вдається до провокацій, від яких страждають переважно мирні жителі. Тож військові, коли немає прямої загрози життю, зайвий раз не стріляють. Вони роблять пару вистрілів, ждуть, поки ми в відповідь стрільнемо. Буває таке, що провокація, если повестись на нее, стрельнешь туда, они просто развернут пулеметы по мирному населению, дадут пару залпов, а обвиняют в этом нас. Поэтому мы на провокации как бы не ведемся. Також військові розповіли, нещодавно чули стрілянину на позиціях у самих бойовиків. Мы слышали русский рок и перестрелку между собой. Ну, жесткач был, конечно, гранатометы, крупнокалиберные стреляли. Я не знаю, что они не поделили. Ми як би шуточно думали кого-то підтримати, якусь із сторон, ну як-то, ну мовчали, тільки наблюдали і слухали. Вояки кажуть, що таке відбувається періодично, десь раз на місяць. Можливо, це пов'язано із отриманням зарплатні бойовиками. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». У повітряних силах України розповіли подробиці аварії винищувача Су-27, яка сталася вчора на Житомирщині. Зокрема, кажуть, що причини катастрофи досі не встановлені, втім зазначають, під час польоту були досить складні погодні умови. Сам борт за номером 55 1987 року випуску – це був один із найновітніших літальних апаратів цього типу на озброєнні повітряних сил. У 2016-му пройшов капітальний ремонт двигунів. Су-27 здійснив понад 800 посадок і провів у небі близько 5000 годин. Льотчик Олександр Фоменко добре знав машину. Нагадаю, пілот внаслідок катастрофи загинув. Вишкіл по-англійськи. На Рівненщині офіцерів підрозділів територіальної оборони навчають за програмою підготовки британських військових. Орієнтування на місцевості, тактична медицина та ведення оборони у складних ситуаціях. За навчаннями спостерігала і наша знімальна група. Как показала практика, всегда работаем в паре обязательно. Наводчик, корректировщик. Прикрытие в основном тот личный состав, который находится на позициях. Так армійські інструктори знайомлять офіцерів тероборони зі зброєю, яку гартували на сході країни. Снайперська гвинтівка зазнала трансформації. Її доукомплектували глушником. Тепер, кажуть вояки, ворог не зможе виявити нашого снайпера за пострілом. Звука вистріла не слышно, вони слышать тільки прильот пулі. А пуля, коли 14,5 пуля пролітає возле вас, таке відчуття, що він прямо над ухом стріляє, стоїть. На Рівненському полігоні зібрали понад 1,5 офіцерів із загонів тероборони з усіх областей Західного регіону України. Усі мають бойовий досвід. 2004 рік – це Республіка Ірак, і 2014-2015 рік виконував завдання в складі підрозділів в зоні АТО. Навчатися досвідчені військові не проти. Кажуть, ворог часто змінює тактику та брязкає зброєю біля північного кордону України. Є протяжний кордон понад 400 кілометрів з Республікою Білорусь. Ми знаємо, що неодноразово Росія проводить там військові навчання, тому ніхто не виключає таку ймовірність, що спробують розпочати агресію і на нашому напрямку. Ми повинні бути готові. Щоб бути готовими, офіцери тероборони проходять вишкіл. Цього разу вперше за британською системою підготовки «Орбітал». Підготовка, яку ми проводимо, наразі включає медичну підготовку, орієнтування на місцевості та оборону в різних тактичних ситуаціях. Одиночними по три патрона наблюдаємо ціль, ведемо вогонь.
Навчитися влучно стріляти – один з етапів індивідуальної підготовки особового складу за програмою «Орбітал». Цьому вже навчають українські інструктори. Вони пройшли двомісячні курси у королівських піхотинців та отримали сертифікати. Тепер стандарти НАТО допомагають опановувати іншим. Якщо ми не будемо цьому притримуватися, ми один одному в подальшому не зрозуміємо воювати, як потрібно, і один одного не поймемо. Інтерактивний лазерний тир. Тут заняття з бойової підготовки проводять без використання боєприпасів. Заощаджувати англійці теж вчать. Використовується бойова зброя, але без бойових патронів. Тобто в стволах зброї знаходиться лазерна указка, за допомогою якої особовий склад вчиться стріляти ПМ, АК-74, СВД, РПГ. Мета цих зборів полягає в тому, що у разі введення воєнного стану вони були спроможні провести заходи від мобілізування до виконання завдань за призначенням. Навчання на полігоні триватимуть до 19 грудня. Після вишколу офіцери повернуться до своїх підрозділів і навчатимуть уже резервістів та військовозобов'язаних за стандартами НАТО. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Помер скандальний екс-ректор податкової академії Петро Мельник. Про смерть колишнього нардепа повідомив його адвокат Ігор Черезов. За його словами, це сталося у лікарні Феофанія. У Петра Мельника не витримало серце. Нагадаю, вперше його затримали у 2013-му за підозрою у вимаганні хабаря за вступ до академії. У серпні того ж року ректор втік з-під домашнього арешту і повернувся до України лише у 2014-му. Спочатку суд скасував рішення про арешт, однак в ГПУ з цим не погодилися і подали апеляцію. Зрештою, суд знову став на сторону Мельника. У грудні 15-го його виправдали. Відзвітували та обговорили плани на майбутній рік. Громадська організація «Стоп корупції» провела напередодні конференцію за участі регіональних осередків. Дискутували про корупційні ризики в областях та на майбутніх виборах. Всі деталі в матеріалі. Акції протестів по всій країні. Ми побачили там колючий дріт, потрапити на територію ми не можемо. Десятки прес-конференцій. Для нас важливо, щоб якомога більше людей бачили наші розслідування. Громадська організація «Стоп корупції» підбила підсумки діяльності за рік. На конференцію з'їхалися антикорупціонери з усіх куточків країни. Обговорювали найбільш корупційні ризики регіонів. На Черкащині, приміром, головний бартер – земельні ділянки. У першу чергу корупція – це вона проходить в тому переділі земельних ресурсів. Тобто безпосередньо це чорнозем і якби всі земельні питання, які, ну, всі питання, які зв'язані з землею, це там є в першу чергу корупційна складова. Боротьба за нерухомість триває в Житомирській області, однак дещо радикальніше. За словами активістів, тільки минулого року у Новоград-Волинському навмисно підпалили 15 будівель. Горять державні будівлі, спалили молодіжний центр на 2000 квадратних метрів. Ну, спалили ще одну будівлю, тобто викрадають авто, тобто у нас повний безлад твориться і ніхто не може, ну, допомогти нам. Таким чином відмивають кошти. Це рейдерський захват. Спалили будівлю і потім вже можна було, ну, відмивають кошти, ну, наші чиновники, депутати, ну, тобто, ці всі питання. Але є міста, де питання вирішуються не групою депутатів, а однією людиною. За словами активіста Ірпінського відділення «Стоп корупції», у місті справжнє свавілля щодо будівництва. Багатоповерхівки з'являються тут як гриби після дощу. Це забудова заплави річки Ірпінь, де фактично на території заплави, на території річки будуються багатоповерхівки. Сама земельна ділянка була спочатку анонсована під будівництво школи. Центр міста, де в приватному секторі, де живуть корінні ірпінчани, будуються багатоповерхівки, самих людей просто виживають звідти. Наприкінці листопада наша редакція публікувала матеріал про діяльність колишнього міського голови міста Володимира Карплюка. Про відкрите обговорення генплану Ірпеня повідомили тільки напередодні вночі, а в зал прийшли лише потрібні люди. Сам зал був вщент заповнений молодиками спортивної зовнішністю, представниками забудовників та іншими, я так розумію, людьми, які не мають відношення до Ірпеня. Однак, за словами Карплюка, це є демократія. Не зривайте, будь ласка, завжди є незадоволені, але демократія – це влада більшості. Більшість людей прийняла рішення, працюємо далі. Працювати далі обіцяють активісти.
Тому що ми будемо зорганізовувати громаду міста на противагу цієї беззаконню, якої зараз здійснює місцева влада. А насправді ситуація стала ще гірша на сьогоднішній день. Місцева влада просто вирішила проводити свої засідання, чи то пак архітектурної комісії, чи то якихось інших обговорень за закритими дверями. Ще одна тема – навчання активістів. Спеціальні семінари проходили за підтримки посольства США в Україні, антикорупційної ініціативи ЄС та МЗС Данії. Отримані знання активісти застосують вже наступного року під час виборчої кампанії. Всі сьогодні говорили про майбутні вибори, про перші, другі, треті. Країна входить в період такої довгої передвиборчої кампанії. І ми кажемо стоп політичній корупції. Бо якщо не буде чесних виборів, якщо люди не зможуть захистити свій вибір, то тоді ми не зможемо перезавантажити країну. Після конференції кожен учасник для подальшої роботи отримав подарунок – сучасний смартфон або ноутбук. А вже наступного року громадська організація розпочинає телевізійний проєкт «Стопкор правозахист». Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер». У Бельгії урядова криза та гучні протести через міграційний пакт ООН. На марш проти Маракешу, де у понеділок була підписана угода, сьогодні вийшли понад 5 тисяч бельгійців. Не обійшлося без сутичок з поліцією. Олена Абрамович розкаже більше. Бельгійський прем'єр Шарльз Мішель боровся за міграційний пакт ООН до останнього. Аби підписати документ, навіть ризикнув розпадом коаліції, адже найбільша партія – ультраправі – виступила проти пакту. Через незгоду з цього питання двоє міністрів внутрішніх справ та міграції залишили свої посади. Проте Шарльз Мішель заявив, буде працювати з урядом меншості і таки довів справу до кінця, підписав міграційний пакт. Такий стан справ не сподобався не лише ультраправим політикам, але й громадянам. Близько 5,5 тисяч прихильників фламандської націоналістичної партії пройшли маршем від середмістя Брюсселя до євроінституцій. Вигукували гасла на кшталт «Наш народ передусім», «Брюссельські ліві пацюки» та «Ні джихаду в нашій країні». Вимагали відкликати угоду та відправити прем'єра у відставку. Ходу спробувала заборонити влада міста, бо у соцмережах в певних групах лунали заклики розігнати поселення мігрантів в одному з парків Брюсселя та побити учасників контрмаршу, що планувався у цей день, від правозахисників, які стоять на боці мігрантів. Проте організатори оскаржили заборону і отримали дозвіл від Державної ради міста на демонстрацію на площі поряд з Єврокомісією. В результаті саме Єврокомісія і стала об'єктом штурму. Та тривав він недовго. Бельгійська поліція з протестувальниками не церемонилася. Гумові кийки, сльозогінний газ та водомети. Менш ніж за годину площу зачистили. Проте для бельгійського прем'єра Шарльза Мішеля проблеми не закінчились. Йому доведеться ще подумати, як заспокоїти народ і змусити уряд працювати. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Франції кількість учасників протестних акцій зменшилася вдвічі порівняно з минулим тижнем. Втім, жовті жилети вдягнули вже у Белграді. Тут теж розпочалися антиурядові протести. Відбулися маніфестації і в інших європейських столицях. Люди не згодні з політикою влади і навіть вимагають відставки лідерів держав. Як протестує Європа, дізнаємося від Віталії Кушмарук. Тисячі людей протестували у сербському Белграді. Попри сніг і холод, жителі вийшли висловити незадоволення роботою уряду та президента Олександра Вучича. Дехто з них одягнув символічні жовті жилети. Мітингувальники пройшли маршем центром міста, а потім зупинилися перед резиденцією Вучича і закликали його піти у відставку. Противники Вучича звинувачують президента у залякуваннях та обмеженні свободи слова і демократії в країні. Люди також обурені нещодавнім нападом на лідера опозиції Борко Стефановича. Вони вважають, що до його побиття причетна керівна партія. Антиурядові протести поновилися напередодні в Будапешті. Люди не згодні з політикою уряду Віктора Орбана. Угорці вийшли до парламенту через новий закон про працю. Він збільшує кількість понаднормових годин з 250 до 400. За це профспілки назвали документ законом про рабство. Деякі з протестувальників кидали в поліцейських димові шашки та пляшки. У відповідь правоохоронці застосували сльозогінний газ. Демонстрації почалися ще 12 грудня. Від початку протестів поліцейські затримали понад півсотні людей.
Незгодні з владою й австрійці на ходу проти міграційної та соціальної політики уряду у Відні вийшли 17 тисяч людей. За даними організаторів мітингу, протестувальників було ще більше – 50 тисяч. Громадяни незадоволені забороною носити хустки у дитячих садках і школах та скороченням допомоги багатодітним сім'ям. Окрім того, люди вважають несправедливими поправки до трудового законодавства, яке дозволяє роботодавцю збільшувати робочий день до 12 годин. Віталія Кушмурук, подробиці, телеканал Інтер. Ізраїльська армія розширює операцію на Західному березі. Причина – хвиля терактів, що прокотилася Ізраїлем в останні кілька днів. Антон Годліб знає усі деталі. Ізраїльська влада почала реалізовувати свою погрозу перейти до більш рішучих дій проти терористів. У палестинській Рамалі армійські сапери підірвали будинок вбивці ізраїльського солдата. Боєць елітного загону спецназу загинув під час операції у травні цього року від рук палестинського араба. Вбивцю заарештували. Численні апеляції родичів були відхилені, і суд постановив зруйнувати будинок терориста. Знищення будинку призвело до нової хвилі масових заворушень. На всій території автономії почалися зіткнення арабів із військовими. Армія отримала наказ застосовувати зброю на ураження. До Рамали перекинуті додаткові підрозділи спецназу. Ізраїльська поліція перейшла на посилений режим несення служби. Після цих терактів, звісно, ми продовжуємо працювати в цьому усиленому режимі, в особливості в Єрусалимі, в районі старого міста, на границях між Израилем, территория Израиля и палестинскими территориями. Естественно, там очень усиленное патрулирование на блокпостах, на всех въездах в крупные города. За останній тиждень 7 терактів. З них 2 із застосуванням вогнепальної зброї. Тільки за 13 грудня 3 напади. Постраждали близько 20 осіб. Важко поранена вагітна жінка. Її дитина загинула. Убито 2 солдатів і в одного з них викрадено зброю. Влада заявляє, заходи у відповідь будуть жорсткими, якщо не сказати жорстокими. Принцип, яким ми керуємося, полягає в тому, що той, хто завдав нам шкоди, будь-хто, хто намагається заподіяти нам шкоду, приречений. Наші вороги знають це, ми їх відшукаємо. Військовим вдалося виявити і ліквідувати виконавців 2 терактів, у тому числі й того, хто поранив вагітну ізраїлітянку. На Західному березі заарештовано десятки активістів Хамас. В уряді Ізраїлю вирішили посилити військову присутність на палестинських територіях. Будинки терористів будуть знищувати без зволікань на протязі 48 годин. А жителям арабських сіл, з яких прийшли терористи, будуть анулювати дозволи на роботу в Ізраїлі. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Масштабне ДТП у Львівській області поблизу селища Івано-Франкове. Через зіткнення легковика та автобуса 4 людини загинули, 2 потрапили до лікарні. За даними поліції, водій автобуса міжнародного рейсу Дніпро-Згужелець не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де врізався в легковик. Водій та 3 пасажири останнього загинули на місці. Це військові Академії сухопутних військ. Шофер автобуса затриманий, йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. У Києві працівник СБУ викрав авто у таксиста. Про це повідомляють у ЗМІ. За їхніми даними, напередодні вранці СБУшник викликав таксі на одну з центральних вулиць, сів у машину і почав погрожувати водієві пістолетом. Таксист вибіг з авто, тож нападник сам сів за руль. Патрульні затримали його в одному зі спальних районів. В поліції кажуть, зловмисник був явно на підпитку, але пройти тест на драгері відмовився. На нього оформили протокол за водіння в нетверезому стані. Підтвердити, чи дійсно за кермом був СБУшник, не вдалося. Прес-секретар СБУ слухавку не бере. За нашими даними, справу передали у Державне бюро розслідувань. За фактом події, інформація про яку оприлюднена в мережі інтернет, Державним бюро розслідуванням розпочато кримінальне провадження. Слідчими ДБР проведено огляд місця події, вилучено речові докази, допитано своїх свідків. Особу встановлено та затримано, підготовлено підозру, яка скерована процесуальному керівнику для погодження. Досудове розслідування триває. Аеропорт Бориспіль не має потужностей для опрацювання усіх вантажів, що надходять у піковий сезон. Що робити людям, які очікують на посилки та комерційні відправлення вже більше 2 тижнів, розкаже Ірина Розова.
Процедуру отримання посилки обурені люди називають квестом. В аеропорту Бориспіль масові затримки, а через неспроможність терміналу обробити все вчасно, вантаж наразі лежить просто неба. Більше 60 тисяч посилок точно приїхало в минулому місяці, і це все должно було бути розтаможено. Много людей, які для себе взяли посилки, виписали їх з Аліекспреса, наприклад, вони приїхали сюди, і вони бачать, що посилки не їдуть далі аеропорту Бориспіль, це їх дуже сильно нервує, і, відповідно, вони починають зв'язуватися з усіма, хто займається посилками. В аеропорту кажуть, саме у грудні, напередодні новорічних свят, піковий сезон. Цьогоріч щоденний обсяг вантажу складає 300 тонн. Втім, виправдовується керівництво, максимальна потужність терміналу – лише 100 тонн. Ми, на самом деле, не маємо ресурсів для того, щоб забезпечити обробку такого кількості грузової почти. Нам не вистачає технічних ресурсів, і у нас крайне не вистачає сьогодні персоналу. Водночас в аеропорту переконують, ані збільшення персоналу, ані додаткова техніка проблему не вирішать. Є ще третій фактор – дефіцит території. Мовляв, немає землі, аби побудувати додатковий склад. От вокруг мене територія аеропорту Бориспіль, не подумайте, що ці всі землі наші. На території аеропорту Бориспіль кілька сотень земельних участків, які принадлежать або частним лицам, або стороннім організаціям. Як виявилося, питання не можуть вирішити вже 3 роки. Проте за прострочену доставку відповідатимуть компанії-перевізники, які пообіцяли своїм клієнтам доставити вантажі в зазначений строк. Найбільші ризики це несуть компанії, які доставляють, власне говоря, ці самі грузи і посилки. Они несут риски, поскольку они пообещали своим клиентам определенные сроки, и сейчас высокий сезон. Соответственно, самые большие убытки – это когда приходится выплачивать неустойки. Керівництво аеропорту компенсувати людям збитки, звісно, не збирається. Та й якихось конкретних варіантів вирішення проблеми не пропонують. Лише розводять руками. Отже, квест «Спробуй забрати свою посилку» триває. Ірина Розова, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». В Україні вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. День пам'яті відзначають всередині грудня, у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим 4-м енергоблоком. До цієї дати у Харкові завершили ремонт спеціалізованого диспансеру, продовжить Світлана Шекера. Біля пам'ятника чорнобильцям люди з квітами. Ліквідатори аварії згадують, як 32 роки тому їх викликали до воєнкоматів і відправляли на Чорнобильську АЕС. На станції прибирали територію, змивали та вивозили радіоактивний бруд. Територія була закрита, бронетранспортером пробили ограждення, забор, помили машини і уїхали. А потім вертольоти грузили цього. Пісок, свинець, дроб, то вертольоти грузили, потім землю лопатами в контейнери радіоактивні збирали, машини мили. Ну, коротше, поки 25 рентген не отримав, і домой. Працювали у звичайних марлевих пов'язках. Практично всі отримали великі дози радіації. Заставляли одягати маски, ну, в тому числі і я, не одягали. Ну, мішали вони все, тому що ее не чувствуешь, не видишь ничего. Это была проблема, потому что мы никто ничего не знали. Тепер ті, хто рятував людство від радіаційної загрози, потребують постійного лікування. Харківський обласний диспансер радіаційного захисту, профільна для чорнобильців клініка, не бачила ремонту 35 років. Узялися за неї лише цього літа. Обласний бюджет та Європейський банк виділили майже 10 мільйонів гривень на ремонт. І от відновлювальні роботи завершуються. Сьогодні вже відремонтовано дах, відремонтовані інженерні комунікації. Вже на завершальному етапі діагностичне відділення, фізіотерапевтичне відділення, реанімаційне відділення та операційне відділення. Замінюються вікна, замінюються санвузли. Ми в подальшому будемо виділяти кошти для того, щоб комплексно підійти до ремонту цієї лікарні. Адже це питання не тільки соціальних гарантій, це питання справедливості. У свіжі приміщення завозять нове обладнання. Ми працювали на апаратурі, яка і морально, і фізично устаревша, 70-80-х років випуску. І от сьогодні ми отримуємо новий апарат ультразвукового исследования и видеофиброгастроколоноскоп, то, что было крайне необходимо нашим пациентам. У 2019-му в медзакладі чекають на наступну партію сучасного обладнання. Гроші на це вже передбачені в обласному бюджеті.
Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Взяв золото. Український спортсмен Михайло Романчук виборов золоту медаль на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді. Українець подолав дистанцію 1,5 кілометри з рекордним результатом. Трохи більше, ніж за 14,9 секунди. Таким чином спортсмен побив світовий рекорд. Це перша медаль України за останні 6 років і єдина на цьогорічному чемпіонаті. Більше новин, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.